У турнірі пам'яті видатного спортсмена і тренера шестиразового чемпіона України з греко-римської боротьби Василя Дем'яного цьогоріч взяли участь команди із 15 областей України, команда із Придністров'я та дві команди із Молдови. Цей турнір у Тернополі проводять уже 12-й рік поспіль, як шану Василю Дем'яному, який трагічно загинув у 2000 році. Крім того, ці змагання – нагода перевірити можливості своїх вихованців, каже директор тернопільської ДЮСШ з греко-римської боротьби Андрій Талебан. Перший відбір – це тих дітей, які займаються в нашій школі, це відбір на поїздки на міжнародні турніри. Ми робимо костяк команди, які відбираються, щоб на виїзд за кордон, хоч на чемпіонат України. Це відбір для нашої школи. При цьому на фоні гостей спортивного свята тернопільські греко-римці виступають на дуже високому рівні. Ну, я думаю, ми в тройці кращих. Так. У нас є там і Донецьк, і Київ, де Запоріжжя, де братівські теж міста. Ну, Тернопіль не виступає. Ми в тройці ліпших. Слова свого тренера на ділі підтвердили вихованці. У 20 комплектах нагород, що розігрувалися на цьогорічному турнірі, в близько половині медалістами стали саме тернополяни.